Шановні дорогі сміляни, дозвольте перш за все привітати вас з наступаючим святом дня народження нашого міста. Але ми відзначаємо цей день в складних, я б навіть сказав, умовах, в зв'язку з цією пандемією і коронавірусом, який прийшов до нас в Україну і на весь світ. Якраз на ранок 11 вересня 2020 року зареєстровано 18 нових випадків захворювання на коронавірус. Контактних по місцю проживання 34 особи, одужало 9 осіб. Загалом у місті Сміла 156 хворих на коронавірус і 33 госпіталізовано в Черкаси, Золотоношу. На початку пандемії захворіло на коронавірус по Смілі 208 осіб, з них 52 одужали, негативні тести. Ми наразі входимо в помаранчеву зону і Сміла, Смілянський район. Я б хотів би зазначити, що таке помаранчева зона, щоб, по крайній мірі, у вас було розуміння. Це обмеження, які несуть за собою заборони. Це діяльність розважальних закладів, ресторанів у нічний час, планові госпіталізації в лікарні, спортзали, фітнес-центри, заклади культури. А як ведеться контроль за дотриманням тих, хто контактні особи, щоб вони перебували вдома і не розносили далі? Бо от є такі скарги в Фейсбуці, що контактні ходять по місту. Справа в тому, що ми не можемо локалізувати чи якось впливати фізично на таких людей, які наразі знаходяться в підозрі, що вони контактували з хворими. Раніше, то як було менше хворих, то поліція цим займалася. І зараз наразі також займається цим поліція, і ми все робимо для того, щоб перш за все виявляти контактних осіб і спілкуватися з ними, щоб по крайній мірі 14 днів вони були на самоізоляції. Навіть в виконкомі, в відділі благоустрою є в нас вже випадок сім'ї, яка і дружина, і чоловік наразі лежать в лікарні. Відділ благоустрою з сьогоднішнього дня буде розпорядження, що весь відділ благоустрою на 14 днів йде на самоізоляцію. Тому все дуже серйозно. І я б хотів би, щоб кожна людина, кожен смілянин віднісся до цього з повагою і розумінням до цих засобів, які приймаються наразі і нашою державою, і міською владою. А в навчальних закладах вже є випадки, чи ще поки нас Бог береже від цього? Є, і зараз станом на 11 вересня сьогоднішнього дня у закладах загальної середньої освіти міста хворіють на COVID-19 двоє учнів, чотири вчителі. Один клас знаходиться на дистанційному навчанні, це школа номер 7. У дошкільному навчальному закладі номер 17 одна група закрита на самоізоляцію і один вихователь хворий. У зв'язку з цим якраз повністю всю групу ми ізолювали і зараз вони знаходяться вдома. Тому ще раз наголошую, що не треба панікувати, не треба якихось різкі міри приймати, але бути обачними, бути з відповідальністю відноситись до всіх заходів, які приймаються, і розуміти, що це перш за все наше з вами здоров'я. Тому наразі навіть День нашого міста відзначається в дуже обмеженому такої формі. І ми просимо, я особисто звертаюся до вас, віднестись до цього з розумінням, до цієї хвороби, тому що вона вже поруч. Тому прошу вас, не виходьте з дому, якщо немає такої нагальної надобності. Будь ласка, це свято, відсвяткуйте в кругу, в колі друзів, в колі сім'ї, в родинному колі і поздоровте один одному. Але не виходьте і не створюйте скупчення громади і людей, де якраз і можливості ці передачі коронавірусу один одному. Подбайте про свої родини, подбайте про себе, про своє здоров'я. Все дуже серйозно. Я не хочу вас лякати і якось згущати, так би мовити, фарби, але все дуже серйозно. І червона зона, вона вже дуже близько до нашого міста. А це знову зупинка нашого транспорту, знову зупинка шкіл, освітянських наших закладів. Тому я просив би вас віднестись до цього ще раз дуже серйозно. Тому
зі святом вас, і ще раз, з нашим днем народженням нашого міста, але віднесіться з великою передосторогою і будьте здорові і благополучні. Святом вас, дорогі сміляни!